Уже їх так багато хлопців, тому що ніякої очереді немає. Чому стоїте? Проміряєте. Люди, це парк Шевченка. І люди, які сьогодні прийшли покласти квіти до пам'ятника Шевченка, всіх обшукують, встановлені такі металошукачі. І зараз всіх людей з квітами обшукують. Хлопчики, що за ліфчик не несете? Весь парк по периметру оцеплений правоохоронцями, тут і швидкі, і пожежні машини. Отакий один вузький прохід до парку, де отак всіх обшукують. Люди, бачите, прийшли з квітами зараз. Бачите, тут на нашивках я бачу університет імені Шевченка. Ви теж хочете пройти, да? Двокласкою? Теж, бачите, хлопців з університету імені Шевченка теж зараз будуть обшукувати. Такі молоді студенти сьогодні теж прийшли покласти квіти до пам'ятнику Шевченка. Дуже величезна черга і всіх-всіх обшукують. Тут чергують пожежні машини, швидкі. Ні, в очереді, як ти, як обранку, в очереді. Так, Катерина, алло, доця. Так, добре, я прохожу. Петро Олексійович, вложив у квіти. Що знімає? О! Таня, ти дома. Таня, Петро Олексійович. Один вузький прохід до парку. Да. Люди. Стоїмо, пхаємося все і знімай. Що знімай? Люди обурюються. Дуже повільно йде черга, бо всі обшукують. Куди нам потім підходити? К'яни з квітами, з дітьми. Знімайте, ми як стаду баранів не можемо в одну в одні двері прийти? Це приниження. Це таке приниження від влади для громадян. Ви вчора подумали, йти чи не йти? Це хлопці з університету Шевченка, вони теж прийшли вшанувати пам'ять Кобзаря і теж от стоять в черзі. Я не п'ю, я лічу. Всіх пищить, всі з гранатами, з автоматами. У людей ключі, ключі від квартири металеві, тому що... Так ми і знаємо.
Ми давно знаємо, тільки що ви вийшли, ми вийшли, прийшли, і все. На тому діло. Люди, Остаповичні прийшов, Бітяні. Знаєш що? Ну, не витягнеш. Оце такий коридор приниження від влади зараз нам тут влаштовує наш президент. Люди, які прийшли. Ну не наш, так, не наш. Просто це взагалі приниження людей, які йдуть сьогодні зранку шанувати нашого козиря і покласти квіти. Всі згодні, що це ганьба і приниження від влади. Це прямий ефір, так, дякую. І зараз дуже принизливо. Кожну людину обшукують, сумок. Блін, все винімають. Фарш Шевченка, дожиться, через рамку, люди добрі. Це ж не центр міста, це не Майдан Незалежності. Я вже бабушка. Так. О Боже, а гроші скільки, Боже, а можна я мелочь заберу? Я така бідна людина. А що, гроші теж треба викладати? Та я вже відомий. Нічого собі. Люди, ви подивіться, вони навіть копійки сунули. На похорон Порошенку. Копійки викладають навіть. Ні, не стогни, хоч вже. Я даю. Тут у вас шарик, але я не можу витягнути. Де вони? Чого нога вже? Зуби витягни. Відкрити. Лучше не відкривати. Там не чисто сили сидить. Ау-ау-ау. Там буду дразнити, щоб мені стоїться. Добре. Затички якісь. Фотоапарат ваш? Конечно, включить. Зараз. Там я не можу, тут включу, але загрієшся. Ти ж загрієш тим, перше, ти ж вас. Це було приниження, я ж кажу, що це. Люди, подивіться, навіть оці копійки, гроші, вони на? Зараз це людям мой. Кажуть, що вони сумок викладували. Це супер. Саміля, ти не що? А що це по-вашому тут зараз? Люди висипають, ми кажемо не висипайте, достають. Ні, це на похорон Порошенку. Це люди кажуть на похорон Порошенку. Так, я не зрозуміла. Добре, так, скидується. Боже добре, ваші речі, проходьте, будь ласка. Самій лягти не треба? Ні, не треба. Дякуємо хоч за це. Бачите, дітки, зараз дітки отакі теж заходять з квітами. Граната, хлопці, дві. Покажіть мені, будь ласка, своє посвідчення. Людина, яка хоче мене обшукувати. Посвідчення, покажіть, хто ви, люди. Посвідчення, покажіть, хто ви такі, на якій підставі ви обшукуєте зараз тут людей. Дозвольте. Роди. Це оп. Пройдіть вперед уже. Не оп, це огляд. Огляд. А можете пред'явити своє посвідчення людини, яка зараз хоче мене обшукати? Покажіть, будь ласка, представте. Ні, покажіть, ну огляд. Ви хочете поритися в мене сумці. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Так, посвідчення покажіть, будь ласка. Будь ласка, кладіть. Люди, які зараз обшукують людей, навіть не представляються. Жувальна гумка, візитки. Я 28 років прослужив і такого бардака не бачу, як ви тут робите. Місяць Порошенко. Аня! Без металевих. Залиште нас на кладіть і пройдіть, ідіть. Через раму сніму завітати. Такого бардака я не бачу. Нема. Давай. Потім підійдете на центральний кіт. Я ваш будь ласка, покажіть посвідчення, хто ви такі, люди, які нас обшукують. Покажіть посвідчення. Ви хочете подивитися, що в мене в сумці? А я прошу, не хочете? А чому я повинна вам показувати, що в мене в сумці? Якісь незнайомі люди, незрозуміло, хто обшукують людей. Пройдете і заберете. І сумочку.
дуже вам дорогой прапор, наш прапор. Покладіть, будь ласка, сумку, люди, вони навіть не представляються, хто вони такі. Ви розумієте, в ваших сумках вони риються, а свої посвідчення вони нікому не показують. Повинен бути протокол обшуку людей. От дивіться, людина без шевронів, немає ніяких опознавальних знаків, не представляє, не показує посвідчення і вимагає, щоб люди винімали з сумки речі. От скажіть, хто ви такі? Ви зараз я без яких... Без я... державної охорони. Так, покажіть посвідчення, я ж нормальне питання. І там вам все розповідає. Зараз ви обшукуєте людей, покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Ви вимагаєте в людей відкрити сумки. Покажіть, так, і тоді я покажу, що в мене сумки. Так, покажіть, будь ласка, посвідчення. Так, показуйте, будь ласка. Так, на камеру. Можна я пройду? Шатний Павло Миколаївич. Дякую, що показали. Ще раз через рамочку пройдіть. Ні. Так, чекайте, я ж мобільний телефон. Ні, пройдіть. Дуже добре. Ідіть до мене. Дуже добре. Я дивлюся, що лежать. Ваші речі попочуваю. Люди, треба ж пройти. Добре. В ваших кишенях маєте мобільні. Це чесно позоріще і приниження людей. Більше нічого це не означає. От зараз хлопці з університету Шевченка теж отак принизливо проходять оцю процедуру. Так, я прохожу. Включи, кладу собі. Будь ласка, покладіть сумку, мобільний телефон. Ну телефон же у мене стрім, прямий ефір. Ні. Ну, так, а що в цьому ділі? Що я повинна покласти телефон? Ну скажіть. Чим вам заважає телефон? Добре, я не буду виключати стрім, просто покладу. Будь ласка. Чому не важко? Він кінчив. Не працює. Так, бачите, люди, я теж, пройшла цей принизливий коридор ганьби, ганьба Порошенкові. Візьміть руками, поверніть ваші руки. Бачите, я повинна повертати все в сумці. Просто Бачите, яка... Боковий карманчик покажіть. Який боковий карманчик? Ось цей боковий карманчик. Так, у мене там посвідчення карта киянина, бачите, пенсійне посвідчення. Дякую. Це стразики на сумочки, нічого, ні? Ні, нам стразики ваші. Стразики не треба, так? Зараз я поскладаю речі. Будь ласка, складайте. Ганьба цій владі, ганьба Авакову, Луценку за отаке принизливе, за таку принизливу процедуру. Дивіться, як обшукують хлопців з університету Шевченка. Так, це я вже зайшла на територію самого парку. Кордон поліції. О, поліції дуже багато. Бачите?
Я не знаю, что ты не знаю, что ты не знаю.